2 создала ровно через после нескольких месяцев, когда все это началось. Самую главную антивоенную песню – это «Колыбельная». На несвери нажимают курок, а от російський рок-музикант і соліст колективу Бі-2 Лева, справжнє ім'я Єгор Бортник, влаштував конфлікт з підписниками на своїй сторінці в Інстаграм. Музикант написав, що ні за що не повернеться в Росію. Далі Льова Бі-2 відповів на кілька інших коментарів. Конфлікт стартував, коли один з підписників привітав музиканта з Днем Перемоги. Після цього в коментарях почалася суперечка, в ході якої музикант назвав росіян зазначає главред. Ви перекреслили всі свої досягнення, та й досягнення були спільними з Україною та Європою. Все, що викликає зараз путінська Росія, тільки огиду і гидливість. Я жодного слова забирати не збираюся. Путін і вся його розмова відстала шваль, знищила нашу країну. Читайте ваші мракобісні лекції у військкоматі. З явним обуренням написав Льова Бі-2. Зараз група Бі-2 гастролює по США. Як пишуть російські ЗМІ, раніше у колективу був запланований концерт в Москві на 10 червня. Проте зараз на сайті групи інформації про нього немає.